Доброго дня. Ми сім'я з України, місто Сєвєродонецьк, Луганської області. Мені 45. Також зі мною проживають дві неповнолітні доньки, 16 та 8 років, та моя мама, пенсіонерка. Ми до цього злополучного дня, до війни, проживали в місті Сєвєродонецьк. Виховувала я дітей, працювала, все було добре. І як почалась війна 24 лютого, це було дуже страшно, був тяжкий день. Нічого не передвіщало біди. Всі собиралися діти до школи. Я собиралася на роботу. Працювала я в логістиці, в логістичній компанії. У нас йшли тяжкі бої. Наше місто і наш дім знаходився так сказати, на першій лінії, на передовій. 22 дні ми просиділи у підвалах, голодні, промерзлі від холоду, від пилюки, але вже не було ні сил, ні морально, ні психологічно терпіти цей страх. Страх за дітей, що одного ранку може статися найгірше. Пам'ятаю, як від холодних підвалів мої доньки сильно захворіли. На той момент весь страх десь дівся. Я побігла до своєї машини, не думаючи ні про що, окрім жару, моїх дітей жар, температура висока до 40. І поїхала шукати десь близлежащу та навіть якусь уцілівшу аптеку, щоб купити антибіотики для дітей. Від'їхавши від машини, від підвалу, в якому ми ховалися від бомбіжок, виїхали метрів 300-500, пролунав гучний вибух, один, потім другий. Я наразі не зрозуміла нічого, тільки почула якийсь гул у ушах, зрозуміла, що на деякий час я нічого не чую. Сиділа в машині, потім поняла, прийшла до тями, зрозуміла, що треба кудись бігти. На зустріч йшли сусіди, молода сімейна пара, вони мене, як то кажуть, врятували. Півчаса мене у під'їзді балакали за мною, бо мене всю трусило. Це було дуже важкі і страшні дні. У мами день народження було 26 лютого, теж провели, як то кажуть, день народження в підвалі. Потім вже у березні наші хлопці ЗСУ та поліція евакуювали нас на автобусі, на двох поліцейських автобусах до Дніпра. Також ми забрали своїх четвероногих діточок, кішку, собаку. Наразі так і перебуваємо у Дніпрі, виживаємо як можемо, потребуємо грошової допомоги на купівлю ліків для дітей, на оренду житла. Да, мама у мене онкохвора. На все потрібно, на все потрібно кошти і на корма кішкам. Получаємо продуктову допомогу. Дякую Сєвєродонецькій ВЦА, але грошей ще не вистачає. І просимо у вас грошової гуманітарної допомоги. Дякуємо. Бережіть себе.